За даними статистики, 48% українців проживає в багатоквартирних будинках. Причому в обласних центрах частка таких людей становить майже 90%. 86% із багатоквартирних будинків були побудовані ще за радянських часів. Це було в ті часи, коли ніхто не переймався вартістю енергоносіїв. Наразі оптимізація енергоефективності інженерних систем житлового фонду та зменшення витрат на комунальні послуги є гострим питанням, що є актуальним для кожного з нас. Одним із рішень для підвищення енергоефективності в системах опалення та гарячого водопостачання багатоквартирних будинків є використання квартирних теплових пунктів КТП. І сьогодні давайте поговоримо саме про них. Дві головні інженерні системи в будинках – це опалення і гаряче водопостачання. Стандартна схема влаштування цих систем центральна. Тобто в будинок входять магістральні труби опалення та гарячого водопостачання ГВП, і далі вже по головних стояках розподіляються по поверхах, а потім вже надходять в окремі помешкання квартири. КТП змінюють ці традиційні підходи. Станції готують гарячу воду самостійно. І що важливо, що гаряча вода готується лише в кількості відповідно до потреб споживача, мінімізуючи витрати енергії, зменшуючи на 58% споживання тепла будинком порівняно з централізованою системою опалення та ГВП. Це досягається за рахунок наступних переваг та рішень. В системі гарячого водопостачання мінімальний об'єм гарячої води, відсутність стояків гарячого водопостачання та рециркуляції, відсутність лічильника гарячої води, в схемі із КТП відсутні бойлери та інші буферні ємності системи ГВП, де може бути застій води, що в свою чергу призводить до появи бактерій легіонелла. Тобто квартирні теплові пункти ще й убезпечують вас від ймовірних хвороб. По суті, КТП – це є децентралізована система розподілу тепла, тому їх ще називають теплорозподільчі станції. Як працює теплорозподільча станція? Для прикладу візьмемо станцію Uponnor Комбіпорт. Тобто до станції підходять два трубопроводи – холодна вода із системи холодного водопостачання та гарячий теплоносій із системи опалення. Ключовими елементами теплорозподільчої станції є пластинчастий теплообмінник та клапан розподілу теплоносія. До клапану надходять потоки холодної води та теплоносія, різні за витратою, і він розподіляє ці потоки в певній пропорції або взагалі перекриває. Пусковим сигналом є відкриття змішувача гарячої води. Тиск води на клапані відкриває потік теплоносія опалення. Таким чином відбувається синхронна подача води і теплоносія в теплообмінник. В режимі опалення клапан перекриває вхід-вихід системи гарячого водопостачання. В пластинчастому теплообміннику нагрівається вода для потреб ГВП. Всередині теплообмінника діє два потоки – гарячий теплоносій системи опалення з високою температурою та холодна вода із системи ГВП з низькою температурою. При цьому змішування потоків не відбувається. Теплоносій передає частину тепла холодній воді і нагріває таким чином її до необхідного рівня. Окрім цих двох базових основних елементів теплообмінника та клапан розподілу, КТП мають ще декілька базових елементів. Дросельна шайба холодної води – вона обмежує максимальний потік холодної води в теплообмінник. Зональний клапан системи опалення квартири. Вставки для підключення лічильників тепла та холодної води. Регулятор перепаду тиску виконує гідравлічне балансування системи опалення. Термостат температури гарячої води. Він дає можливість налаштувати бажану температуру системи ГВП в кожній квартирі. Дренажні клапани для зливу та заповнення системи водою. Також окремо потрібно розповісти про входи та виходи теплового пункту. 1. Це вихід холодної води до квартири після лічильника. 2. Це рециркуляція системи ГВП опціонально. 3. Вхід холодної води в станцію. Зазначу, що входи холодної води позначаються зеленим кольором, гарячої води червоним, зворотної магістралі опалення синім. 4. Вихід гарячої води до квартири. 5. Центральна зворотна магістраль від джерела. 6. Центральна подаюча магістраль від джерела. 7. Зворотка системи опалення квартири. І 8. Подача системи опалення квартири. Кількість входів та виходів квартирного теплового пункту може відрізнятися в залежності від його типу. А різновидів теплових розподільчих станцій багато. Для прикладу, бренд Uponnor має наступні модифікації. Комбіпорт M4 Pipe для системи опалення та охолодження. Комбіпорт M Hybrid. Ця станція має електричний догрів. До речі, ці дві станції оптимально застосовувати із тепловими насосами та низькотемпературними системами опалення. Комбіпорт Є, Комбіпорт M XS, Аквапорт M та інші.
Перед вами теплова розподільча станція Комбіпорт Є. Це фактично інтелектуальна міні-топкова. Керування всіма тепловими процесами станції відбувається за допомогою одного контролера. Погодозалежне керування системою опалення за трьома параметрами: зовнішньою температурою, різницею температури між подачею, звороткою та фактичною проєктною потужністю. Маючи ці дані, контролер підбере оптимальну температуру теплоносія при будь-яких внутрішніх або зовнішніх змінах системи опалення. Крім того, він точно відслідковує потреби сім'ї в гарячій воді протягом тижня і організовує попередній підігрів теплообмінника, щоб ви отримали гарячу воду за лічені секунди. І все це можна налаштувати і контролювати віддалено з телефону. Для швидкого, компактного та надійного монтажу для замовлення потрібно всього дві основних позиції. Перше – це сама станція з теплообмінником на потрібну витрату гарячої води 20 або 25 літрів за хвилину. І друге – це шафа з підстанцією зі зібраним колектором опалення на потрібну кількість виходів від 3 до 11, що має готову обв'язку та підключення всіх виходів станції. Які елементи входять до цієї станції? Це, звичайно, теплообмінник із нержавіючої сталі, Wi-Fi контролер, який керує всіма процесами та налаштуваннями, два моторизованих кульових крани, циркуляційний насос системи опалення, фільтри грубого очищення, місце для встановлення теплового лічильника і місце для встановлення лічильника холодної води. Також в станції є свій дренажний клапан, через який можна заповнювати систему або зливати теплоносій. Балансувальна пара регулятора перепаду тиску та балансувальний клапан для гідравлічного балансування системи опалення. Також в комплекті станції йде уже така під'єднувальна рейка, на якій містяться кульові крани, які полегшують роботу під'єднання цієї станції. Тобто це фактично готове рішення, тобто монтується на стіну і під'єднується вже трубопроводи. Кульові крани допомагають цей процес пришвидшити. Також опціонально до цієї станції можна під'єднати трубопровід рециркуляції гарячої води, також поставити циркуляційний насос, саме рециркуляції. Регулювальний клапан та деякі трубопроводи вкриваються шаром теплової ізоляції задля зменшення тепловтрат. З мобільного телефону через застосунок ми можемо побачити та налаштувати температуру гарячої води та опалення, фактичну теплову потужність, витрату теплоносія тощо. Ці станції – це ідеальне рішення в тому випадку, коли у вас мало місця для окремої топкової, але комфорт і економічність є вашим пріоритетом. Це Комбіпорт MXS, це квартирний теплопункт з найменшими габаритами на ринку, однак без втрати продуктивності. Окрім базових елементів теплообмінника та регулюючого клапана опалення, Комбіпорт MXS може додатково комплектуватися термоголівкою для контролю температури гарячої води, регулятором перепаду тиску та блоком рециркуляції ГВП. На зворотній магістралі від системи опалення влаштований термостатичний клапан, за допомогою якого можна робити гідравлічне балансування контуру опалення. І плюс, якщо поставити на нього сервопривід, то можна робити це в автоматичному режимі. Основні переваги Комбіпорт MXS – це компактність та економічність. Сучасні системи опалення сильно відрізняються від того, що було раніше. Ефективність та комфорт керування стали невід'ємною частиною інженерних систем. Квартирний тепловий пункт – це безпосереднє втілення цього прогресу. З вами був Євгеній Семенчук, це канал Build Your Life. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Побачимось!